Головна прем'єра літа, історичне квест-шоу «Ми покажемо вам карти» відбудеться вже цієї суботи. Ви побачите, як команда з раніше незнайомих вінничан зійдеться в битві проти історичної брехні. В символі міста Вінницькій водонапірній вежі вони спробують довести, що нашу націю не обдурити і не зламати. Задля цього команді доведеться дати правильну відповідь на 10 запитань, відшукати літери за підказками, аби скласти слово-ключ. Скільки учасників дійде до фіналу? Чому капелюх одного з гравців впаде у прірву? Та чи зможуть учасники визволити бранців таємної кімнати та разом дійти до фіналу? Не пропустіть прем'єру 24 серпня о 18:00. Такого на телеканалі «Віта» ще не було.